тепер отут ми станемо лісічка. Всім привітики! Сьогодні я вас хочу знайомити зі своєю доглядовою косметикою, яку я взяла з собою на 3 місяці на контракт, чим я наразі користуюсь. Чому я вирішила це показати? Тому що насправді кожного разу я стикаюсь з тим, що я хочу взяти по максимуму, але завжди чогось не вистачає. Тому давайте розпочнемо з доглядової косметики для обличчя, для зони декольте і шиї. Більшість з нею я вже користуюсь багато часу, деяку придбала нещодавно, і вже є якийсь досвід, і я можу сказати свій відгук про неї. Тому давайте розпочнемо з тоників, бо їми ми спершу користуємось. Да? Перший тонік, який я вже юзаю більше року, це Kiehl's. Ага. Я тобі буду казати бренди, а ти мені будеш казати, як вони правильно читаються, щоб я не була лохом на відео. Kiehl's. Це прям класно. Kiehl's? Так казати не треба. Окей. Тонер, яким я користуюсь вже більше року, це Kiehl's. Так, Kiehl's – це американська компанія. Ціна такого тонеру в об'ємі 100 мл буде десь 25-30 євро. Що він, в принципі, робить? Він зволожує. Мені він взагалі додає сяйво на моєму обличчі. Він дуже швидко висихає, не липне потім. Це просто топ. Бо в мене був тонік, який я наносила спонжем, і він все одно лип потім. І не висихав до кінця. Це я не люблю таку структуру. Цей Kiehl's можу рекомендувати спокійно, і він, здається, для for all skin types. Тобто для всіх, ну ви поняли. Yes, absolutely. Другий тонер я купила нещодавно, бо захотіла спробувати його. Він бюджетний і, в принципі, робить свою роботу гарно. Це Біодерма. Біодерма – це взагалі французька дерматокосметика. Щось між косметикою і медициною. Її розробляють дерматологи, і вона створена не просто, щоб бути на обличчі, а щоб дійсно робити свою роботу. Я її купила для себе і для свого партнера, і ми вдвох користуємося. У нас різні типи шкіри, в мене більш вона суха або комбінована, а в мого партнера вона більш жирна та комбінована теж. Я ним користуюсь не дуже багато, але я чула, що він крутий, і я наразі теж відчуваю, що він легкий, немає ніякої складної текстури, добре зволожує дійсно, і я його навіть іноді наношу перед макіяжем. Я купила такі баночки на шийні, на тему, тому що в мене великі об'єми тонерів завжди. Я перелила сюди, тут ви не розберете, що там написано, але тут тонер азелеїновий, протизапальний. Цей флап – це взагалі український бренд, позиціонується як українська космецевтика, тобто поєднання науки і косметичного догляду. І так, цей тонер – Себоактив, азелеїновий протизапальний тонік. Зрозуміло, да, що він протизапалень, його не можна наносити на кожен день, наприклад, да, краще через день. Я його чередую з Kiehl's, ну а тепер ще й з Біодермою буду, тобто раз на 3 дні я буду його використовувати. Він теж непоганий, мені дуже подобається запах насправді, бо у тих двох запах нейтральний або якийсь більш медичний. А тут запах такий солоденький. Якщо в мене є запалення якісь, прям висипання, то якщо я покористуюсь їм, то вони стають дійсно менші. Тонерами поки що все, взяла тільки 3. Цього достатньо. Далі давайте розпочнемо з щоденних кремів, зволожуючих або коригуючих. Коли їздила в Україну, я була у косметологічній клініці. Я робила комп'ютерну діагностику шкіри. І, на жаль, в мене є деяка пігментація, яка наразі прихована, але за нею, якщо доглядати, то прояви її будуть менші. Тому мені порадили користуватись вітаміном С концентрованим. Я купила такий крем від Сес-Дерми. Це іспанський дермакосметичний бренд. Він більше для живлення та сяєння шкіри і, звісно, вітамін С буде боротися з пігментацією, скажімо так. За рахунок того, що він буде освітлювати тон, він буде освітлювати і пігментацію. Тут 50 мл, але його там дуже багато, і ще він з блискавками. Чи видно, чи ні? Ну окей. Але повірте мені на слово. Він, до речі, пахне апельсином.
Такий стереотип, що в апельсині є багато вітаміну С, але ні, насправді. Але він пахне дійсно цитрусом. Подивимось, я їм користуюсь тільки 2 тижні, і то не дуже регулярно. Іноді я просто наношу більш зволожувальний крем, ніж цей, я покажу його далі. Тому що дійсно в Альпах шкіра дуже пересушена від обігрівачів, від батареї, дуже пересушене повітря в кімнаті, холодне, різкі зміни температури, тому шкіра в нас тут максимально в напрузі. В напрузі в плані стресовій напрузі. За Сес Дерму можу сказати, ви зразу побачите, як шкіра сяє, вона виглядає здоровою. Це приємно. Зволожує вона, да, але не так, як інший крем. Я вам покажу його далі. Так, нанесли ми дневний крем. Підочки. Підочки, до речі, Сес Дерму підочки не можна. Тільки до цієї кісточки, до цієї лінії ми мажемо. Все інше зона під очима. Тому ми мажемо вже не безпосередньо іншим кремом. І ще я роблю масажик. Завжди, коли щось наношу. Навіть коли тонер, до речі, я можу наносити його не спонжем, а руками. І просто роблячи масаж, шкіра поглинає його краще. Тож, ще я наношу підочки. Kiehl's. Це в нас Powerful Strain, Line Reducing, Dark Circle, Vitamin C, Serum. Він тут з трипептидами та гіалуроніка ацид. Але що я дійсно можу сказати по собі? На мені він діє так, що я його намацюкаю, моментально бачу різницю. Не знаю, як це працює, чи це магія, чи ні, але... До речі, я забула сказати, скільки ті тонери стоять. Ну ладно, зараз скажу. Але він дійсно освітлює мені цю частину. Він прям робить її світлішою. І наче трошки як матовою. Я наношу його зранку, помасажувала, і я прям як нова людина. Він мені дуже подобається. Насправді не знаю, можна його кожен день чи ні, але я його роблю, 2 дні роблю, 1 не роблю. Ввечері я його теж не наношу, тільки зранку. Це ми ще дійдемо, але обов'язково треба ще зверху SPF наносити. І їм я користуюсь, до речі, вже приблизно більше року. 15 мл, там отакусіньку грамулечку його нанести, і його вже достатньо. Що ж за шпігуни тут? Так, 15 мл коштує 51 євро. Не дешевий серум підочки, але він дійсно кайфовий, мені дуже подобається. Оця Сес Дерма, забула сказати, скільки вона коштує. Я її купляла за гривню, вона коштувала 2800, якщо я не помиляюсь. То приблизно 30 євро, десь так, 30-32 євро. Але 50 мл, вибачте, 50 євро 15 мл, 30 євро 50 мл. Є різниця. Тонер, який від CF-Lab, він не дуже дорогий, теж він десь до 20 євро. Це якщо за велику, за 100 мл. І Біодерма тонік, він, здається, взагалі був до 15 євро був. Десь так, 14 чимось, мабуть. Так, тут 250 мл. Ідемо далі. Що я можу змінювати в своєму щоденному догляді, так це зволоження. Вітаміном С я роблю, я вже казала, 2 тижні, але не регулярно. І в деякі дні я використовую ось такі капсулки. Це Еліза Петарден, гіалуронік ацид, церамід капсул. Ось так вони виглядають. Я купляла такі капсулки, великі, їх там було 90 штук. Вони коштували 100 євро. Там 90 чимось, округлимо 100 євро. І мені дали у подаруночок інші капсулки. Я купляла тільки біленькі, тобто вони з гіалуронік ацид. А мені дали у подарунок ще керамідами. Малюсіньку коробочку, в яку там, ось бачите, поміщається там до 10 капсул. І тепер в мене є міні-версія, в яку я можу скласти і той вид капсулок, і той вид капсулок. Чудово. Перше, в них текстура дуже шовкова. Ти наносиш оцю емульсію, ти можеш відчути, яка вона м'яка, шовковиста, і така ж сама в тебе буде і шкіра. Тому я в них закохалась, і дійсно вони зволожують цілий день.
Вони роблять шкіру гладшою і укріпляють бар'єр. Тож у кого сухий тип шкіри, я дуже рекомендую їх спробувати. Може відкрию, покажу, а то що я зажлобилась. Отака капсулочка. І ось так відкручуєш. Вона легко відкручується, а якщо в тебе є ногті, то взагалі супер. Відкручуйте. Коли робила на шоу макіяж, я ще раз нанесла і, до речі, макіяж лягає набагато краще. Знов, не подумайте, що я фанат Kiehl's, це просто із-за того, що я купляла щось, мені давали пробники, я їх пробувала і тепер в мене маленькі версії. Kiehl's дійсно гарна косметика і ефективна. Це емульсія. Вона вирівнює тон шкіри, зменшує видимість почервонінь. Вона з ніацинідом, екстракт кореня солодкий, карнозин. Карнозин – це антиоксидант, який допомагає боротися з тьмяністю. Ніацинід, ви знаєте, він вирівнює тон шкіри, заспокоює її. Взагалі, 100 мл цієї емульсії в Kiehl's коштує десь 80 євро. Преміальний продукт в Kiehl's. І мені він теж дуже подобається. Легка текстура крему. Непомітно взагалі, що ти її наніс, і вона дійсно вирівнює тон. Наступна зволожувальна сиворотка. І це Флап. Проколагенова зволожувальна сиворотка. По текстурі як гель. Нею дуже круто робити масаж. Навіть якщо гуаша, ви нанесли її, гуаша поробили трохи, бо гель не поглинається зразу. Треба хвилин 5-10, щоб вона поглинулась. Тоді ваша шкіра буде більш наповненою. Відчуття зразу здорової шкіри. Серум гель, який підтримує водний баланс шкіри і зволоження. В описі так написано, що серум гель, він стимулює синтез колагену. Тобто тим самим відновлює шкіру. Я їм користуюсь, тому що колаген – це така штука, сьогодні є, завтра нема. Мені подобається, як він працює, мені подобається, що я з ним можу робити масаж, і, в принципі, після нього шкіра дійсно така насичена, наповнена до 20 євро, тобто це там 1100 гривень, десь так. Наступне. Крем, за який я казала, що він зволожує найбільше, ніж Сесдерма. Це крем знов від Kiehl's. Не дивуйтесь, що написано, що він для зони під очима. Я знаю, що так роблять багато людей, тому що, я вибачаюсь, але 28 мл – це дуже великий об'єм для зони під очима. Мені здається, я б його за все життя не використала, якщо б тільки наносила його на зону під очима. Ви бачите, що я його вже наполовинку використала, і то я користуюсь не сама, а з партнером. І я його наношу не тільки на зону під очима. Тому що лайфхак. Так як тут крем з олією авокадо. Інтенсивно зволожує, живить шкіру. Він не містить якихось агресивних інгредієнтів, тому він підходить під всі типи шкіри. У нього дуже щільна і зволожуюча текстура, тому деякі люди його використовують як окремий вид зволожувальних кремів в своїй щоденній рутині. Особливо, якщо в тебе суха і зневоднена шкіра, це реально супер. Але є нюанс. Його на обличчя треба наносити дуже тонким шаром. Бо цей крем, він жирний, а особливо, якщо у вас комбіновано або жирніший тип шкіри, не думаю, що це гарна ідея його використовувати. Я наношу на ніч, під очі, звісно, звичайний шар крему наношу, а на обличчя буквально грамульку. Так, тик-тик-тик-тик-тик-тик і все. І все чудово. На ранок в мене шкіра зволожена, все просто супер. Я задоволена цим кремом, я задоволена, що він мені підходить не тільки під очі, бо я би дуже шкодувала, його після відкриття можна 6 місяців тільки використовувати, і в мене вже срок придатності підходить до кінця, а в мене ще півбанки, коштує він недешево, тому я його використовую по максимуму, і якщо у вас саме такий тип, як і в мене, то можете його придбати не тільки для зони під очима. Ціна такого 28 мл приблизно 50 євро. Здається, брала там за 49 у Хорватії. Наступна в мене
Smart Foderma. Ліпосомальна антиоксидантна ліфтинг сироватка. Age Performance, тобто вона anti-age. Її обов'язково треба взбалтувати перед використанням, тому що ми трошки лоханулись і використовували її в перші дні не взбалтуючи. І думаємо, якась вона дивна, структура якась липка, на колір вона прозора, вона відділяється. Тобто наразі я взболтнула, вона вже така більш жовтенька. А коли вона постоїть, то оцей осадочок буде десь отут. Її треба знов зболтати добре і потім нанести. Пару крапель, вона дуже така шовковиста, вона мені нагадує Елізабет Арден капсулки. Але тут більш щільна текстура. Взагалі Smart Foderma – це український бренд. Хто не знав, що обіцяє робити ця сиворотка, так це трошечки розгладжувати зморшки, підтримувати пружність шкіри. Це вже, скажімо, до 30 її юзати, не думаю, що є сенс якийсь. Після 30 more than welcome. Це ідеальний засіб, якщо ти хочеш щоденну антивікову рутину з ефектом сяйва і пружності. То це дуже гарний вибір. За 50 мл, здається, ми заплатили 1500, якщо я не помиляюсь, гривень. Це приблизно 28 євро. 28-30 євро, десь так. Але за 50 мл. Вона гарно пахне, до речі. Зараз перевірю, не збрехала. Ні, не збрехала, вона пахне, от зараз. Ой, чимось дуже солодким. Якийсь шампунь мені нагадує, але не можу зараз згадати. І теж її, коли нанесли, масажик поробили, все чудово, все супер. Далі. SPF в мене поки що ось такий, один. Інший в мене SPF в пудрі, але я його буду показувати, коли буду робити огляд на декоративну косметику. Isdin Photoprotector Fusion Magic Water. Його ціна десь приблизно 24 євро за, скільки в нас тут, 50 мл. До речі, Isdin, вони стали номер 1 дерматокосметичним брендом в Іспанії. Тому хто я така, щоб не спробувати їх SPF хоча б. Але в них я ще тут прикріплю, є дуже крута браш з SPF. Я її ніде не можу знайти, бо вона усюди не в наявності. Немає на складі, закінчилась або ще щось. Але я її знайду. Він реально дуже блищить. Чому я і купила пудру? Хотіла купити браш Isdin, але ні. Мені більше подобається, коли шкіра не блистить від SPF. Він гарний, текстура легка, він біленький, але коли ти його розмазуєш, він стає нейтральний, да? Але він блищить. Це єдиний такий мінус, який я можу помітити. Далі. Моя улюблена сиворотка для моїх війок. Не знаю, чи видно вам чи ні. Може, я потім зніму детальніше. Але мої війки зараз під отаким комплексом, під отакою сивороткою. Це теж українська фірма Біофарма з олією органу. Відновлює густоту. Для вій та брів, до речі. Для брів я її не так часто використовую, а для вій щоденно. Навіть можу іноді і на ніч зробити, і зранку. У мене працює. Головне регулярність, головне не забувати її користуватись. Не знаю, чи видно, чи ні. Ну, коротше. Мені вона працює краще, ніж міноксидин. Отак. І так, пігнали по дуже багато пробничків, яких я ще не використала. Я так покажу потрошку. Активна себорегулююча сироватка від CF Lab. Це в нас Bright Reval Niacinamide від L'Oreal. Будемо пробувати. Вітамін С Garnier. Kiehl's Midnight Recovery Concentrate. Midnight Recovery Eye. Kiehl's теж. Smart Foderma вдосконалений денний крем з SPF 30. Це я дуже хочу спробувати. Smart Foderma суперантиоксидантний нічний крем. У мене поки нічних багато, тому я не відкриваю, навіть не намагаюся його спробувати. Це Lab пептидний денний крем з SPF 30. Я його не пробувала, тому що в мене така маленька
бубочка, так як це Avocado Nourishing Hydration Mask, його треба за один раз використати. Тобто це маска. Я так розумію, з авокадо, тобто вона супер зволожуюча, як і той крем з авокадо. Що по вмиванню? Раз або двічі на тиждень я використовую ензимну пудру. В мене взагалі їх дві, я одну залишила вдома, як більше проти акне. Наразі в мене акне немає ніякого, слава Богу, дякуючи Богу. І в мого партнера теж, тому ми взяли тільки шовкову ензимну пудру з гранулами жожоба. Тобто вона написана екстра делікатна очищувальна пудра, забезпечена комплексом ензимів та екстрактом центели. Видаляє глибоке забруднення, вирівнює тон шкіри, мікрогранули олії, запобігають пересушуванню та створюють невагому захисну плівку. Та утворює густу кремову піну, заспокоює подразнення, отримує вологу і має протизапальну дію. Да, це правда. Мені дуже подобається, як шкіра виглядає після ензимної пудри, але її не можна використовувати частіше, ніж двічі на тиждень, щоб не пересушувати шкіру, щоб не травмувати її часто. Тому я користуюсь такою ензимкою, вона недорога, теж щось до 25 євро за 120 грам. Я раджу цю ензимку, тим паче, що вона делікатно очищує. Я змиваю макіяж гідрофільною олією від Clinique Take the Day Off. Хотіла спробувати, купила велику, бо вона була по знижці. Наношу олійку на суху обов'язково ручку, стираю по обличчю. Все дуже чудово розчиняється, навіть водостійка туш. Все розчиняє, окрім рожевих тіней. Рожеві тіні мені взагалі дуже важко змити чимось. Спонжем просто тру і не можу його стерти. Все одно залишається якийсь відтінок рожевий на очах. Ну, що поробиш, така робота. Подобається, що вона не щіпить очі. У мене тут 250 мл, коштує десь 35 євро. 250 мл, тобто не так уж і багато. Цю велику упаковку я вже використовую, тут її в мене залишилась ще там, половина. До речі, ложечки немає. Це я від Smart Foderma стирила. Я її використовую вже півроку. І дуже задоволена. Тож, коли я змила гідрофільну олію, я милась водою і поверх цього я ще вмиваюсь з таким милом від Apivita. Я його купляла в Дугласі, в Хорватії, здається, він коштував 15 євро. Це Cleansing Foam з олівкою, лавандою і прополісом. Дуже гарно очищує шкіру, його взагалі треба теж грамульку, і він пахне лавандою. Недорогий бюджетний варіант, змиває дуже добре, шкіра після нього дуже чиста, зволожена, не сушить він взагалі. Те ж саме в мене було, тут написано молочко для вмивання ранкове від Smart Foderma. У мене була 500 мл велика така бутилка з цим молочком. Звісно, я його багато не використовую, тільки зранку, по суті, або в день після тренування. Це молочко дуже гарне, воно легке, текстура дуже легка, вмиває обличчя дуже добре, воно недороге, до 20 євро. Я його налила в меншу баночку, і ми вдвох з партнером використовуємо його. Дуже раджу, гарне молочко, нічого поганого не можу сказати. Так, моя знахідка. Отакий крем, тому що в горах зараз дуже-дуже сухе повітря, я вже казала, і шкіра пересушена. Оцей крем Мікса, я купила його своїй бабусі. Моя мама теж його купила, тому що він дійсно зволожує дуже добре. По-перше, він пахне виноградною кісточкою, чи взагалі виноградом. Дуже прикольний аромат. Він з урією і шиа-баттер, з аміноацид. Він підходить для всього, там для обличчя, для боді і для рук. Для боді я використовую кожен день після душу. Зволожує дуже добре. Він коштував 10 євро, чи 9 чи 10. Він не липкий взагалі, він поглинається дуже швидко. Він підходить для щоденного використання і він дійсно зволожує 48 годин. Тобто в мене він зволожує, допоки я його не змию, звісно. І дуже добре, що я його взяла з собою. Щось в мене реально багато косметики. Хоча б більше половини залишила вдома. Більше половини я залишила вдома, так. Напевно, я перенесу маски, парфуми і догляд за волоссям на другу серію. І ще в мене декоративна косметика.
Тож подивимось. Наразі все. Думаю, вам сподобалось. Тож зустрінемося в наступних влогах.